Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Да, я тут в режимі офлайн багато всього зробив. Зараз вам розкажу все по порядку. По-перше, наші ці три поля всі були засіяні ячменем. Там все оброблено, опирсковано від бур'янів, все це зроблено. Покажу зараз, що було нове куплено. Ще також було це 57-е поле куплене. Да, воно тут досить таке проблемне. Я буду дещо тут змінювати. Більше всього, що от по цій лінії в нас буде, ну, якась база. Бо от воно вишні, оцей кусок, він мішає. Ну, можливо, ще от цей трикутник теж заберу. Він трошки мішає теж. Так, це по цьому. Тепер що там? Я купив, що я купив? Я купив сівалочку обідну. Вона вже мені допомагала сіяти. Ось така сівалочка. Чітка, велика. Розкладна. Так. Потім був куплений. Ось то. Сіл 131. Він зі скидкою попався. Дуже прикольно буркає. Прицеп камазовський. Камазу цей щось не хоче нормально, не можна в його висипати по-людськи, я не знаю, буду потім бачити, що з ним робити. Так, наш дон вже знову повний. Бачите, від'їжджає так спеціально, щоб заїхати, ви завантажити. Да, це для цього прицепа, ой, для цього зіла, цей прицеп надто велетенський, йому капець важко їхати. Мабуть, далі третю передачу тут не поїдеш. А я продав два маленьких прицепа. Ще щось продав. А, тих, що ПТС-6. Чому? Бо в їх так само. А, і тюкача продав. Буде потім у нас є більший тюкач. Бо возити ті маленькі тюки не сама найкраща ідея. Зараз я сюди МТЗ-вку ще відправлю з мазовським прицепом. А що буде робити з КАМАЗом, я поки не знаю. Нібито все було нормально. Чи це через нестандартні культури? Так, тут взагалі оране, звідси треба втикати. Це я додатково взяв в оренду плуга і от зробив. Бо тут, ну, бачите, воно дугою йде. Ця дуга не треба, максимально вирівняв. Важко їхати, важко. Ну, звати вже на четверту пущать. Бачите, тут висипає куди хоче. Все нормально. З КАМАЗом щось я не знаю. ЗІВ у нас буде технічна машинка. Там хай їде туди, зараз я його потім перехвачу.
стадіон. Ще туди ми відправимо. Відправимо Кембейна. Так, в принципі, зараз туди десь під'їдемо. Ну, пише 24 гектари жита, але я не впевнений. Так, що з камазовським тим прицепом? Не подобається мені те насипання. Ого, все-таки тут щось посіяно. Речка. Дві сотки, мабуть. Це б непоганий. Так, як до цього 150-го можна було б купити. Хоча у нас багато вже є. Багато є куди сипати. Ну, те, що КамАЗ розчаровує. Що глянути, так, дивіться, стоп тут, а значить звідси будемо йти молотити. Це вірно? Вірно. А хоча, дивіться, зараз я заїду на поле, зроблю цим комбайном маршрут. Цей комбайн вміє сам висипати. Ну, точніше, його труба дозволяє, бо до нас занадто широка жатва. Дивимось, де тут буде. Так, тут старт. Там стоп. Прекрасно. Зараз ми десь туди поїдемо. Дождемося Дона. І поїдемо. Буде він цей комбайн сам? Я, можливо, Доном. Хоча, дивіться, продуктивність, тут 5,7 метра, там 8,6. 2-3 метра різниці. Ну, тут швидкість що більша, що великої різниці немає. Там прям якоїсь тотальної. На 20% цьому додаємо до жатки, 20-ку. Так, ось до наш дон їде. 20-ку додаємо, це в нас що вийде? До 5,7 метра, це 570, блін, 57-57 сантиметрів, це ще метр. А метр є один там, коротше, хай буде. 1,1 метра, це в нас вийде 6,8. І виходить, тут жатка всього менша на там 1,5 метри, грубо кажучи.
Так, дон знову повний. Оце буде наш іти. Може попробувати піти обновити сип? Чому не сипаєш? А, він уже сам повний. А я розвернутися тут не можу. Десь оточити. Зараз той їде. Будуть. Куди ти? А, це він робить. Я не сильно розумію, що робить пивот. Тут теж нормально все висипає. Поїдемо, попробуємо КамАЗа полагодити і прицепа. Ти що? Щось запідозрив, да? Ну тоді. Те, що там останеться, я потім дозбираю. Так, і де тут розвернутися? Зараз бери шкреби, мільярд кілометрів. Чи може ось тут? А, прицеп за керувом. Думаю, щось так трудно. Може дійсно, як полагодити, то все нормально буде? Чи я сумніваюся? Де мої тормоза? 30 гектарів ячменю. Мега врожайного, надіюсь. Чи візьми туди, підіть, що там тільки не стоїть. Да, норма. Ого. Ого. Настройки щось.
Дивіться, якщо що, то нам у нас бочка тут є. Прикольненька. Ти ж зовсім трошки ячмень ми на морі забирати. Будемо все на склад вести. Все абсолютно. На сушильню нашу. Там зразу можна сушилки буде продати. Плюс 10% копілочку і є де зберігати. Мега-мега вигідно. Так, головне да там вимкнути автоматичний продаж, де там вона. Так, десь тут має бути продажа, бачите? О, що я зробив? І очі не бачать. А, ну це нормально. Так, ти куди їдеш? А де другий наш? О, дерево, да? Короче, так, да, я тут зробив велику помилку. Виділяю маршрут. Дерева тут будуть мішати. А, ще й засів. Ого. А як так? О, пішов. Дивимо, що зараз буде. Так, тут старт. Там стоп. А. Коротше, треба поїхати десь туди. Поки що не знаю, де Дон. Десь іде, а куди він зараз іде? Мабуть. Ну, взагалі не знаю. От до КамАЗа треба майже доїхати. Ай, наймити, хороші. Де штучний інтелект, який сам все зробить, останеться сидіти там і кайфувати. Молоти повітря. Так, от що цей робить? Він, походу, просто катається. Треба, щоб по максимуму гасав. Порядки, порядки. Привезем там водички.
Це, а, ще отакий принцип. А, це 8 кубів, ну 8 то таке. Є автоматичний погрузки тюків. Може б то й купити. Але ні. Потім ще купимо. Як треба. Так, а був, я ще купив, а не орендував. Забувся такий момент. Це значить, що можна поїхати. Так, що тут можна зробити? Та нічого вже тут не. Тут далі нема вже куди. Сідаємо в комбайна якогось. Надіюсь, це і нормально все буде робити. Поки не зовсім розумію, що це й робить. Це він, може, сюди їхав? Катався, катався по напрямку стерні, да? Не стерні, ну полоси видно. Кутники. Так, нормально розвернувся, все добре. Там десь той комбайн їде з давикою, не знаю, чого він не поїхав до МТЗ висипати. Славно. Ну, поле ужасної форми. Ось цей апендикс треба буде. Дивіться, не їде взагалі. 13. Доном яму вочу. Так, і де ж тут комбейн? Да, і на рахунок цього я взяв. Поїхав, повадив КамАЗа і прицепа, і от. Коротше, нібито висипається нормально в його. Що ти не сипаєш?
Це значить, тільки прицеп чуть наповниться і з усіма така біда, да? Вже, значить, поняв цей мега-галюк. Ясно, понятно. Не знаю, з чим це пов'язано. Мільйон бай. Амаз зараз взагалі почнеться там прицепа того мусить і ворочить 100%. Не вистачає комбайнів. Хоча одне поле я не можу взяти сюди. Прям, коротше, взяти, найняти ще одного комбайна буде без толку, бо він буде мішати і зараз, ну, плутанина вийде. Не знаю, скільки жито коштує. Чому так багато? А буде ціну менше зробити. Як на пшеницю. Ні, побачимо в результаті, як домолотимо, скільки в нас вийде його. Молотити ще капець довго. 24 гектари. Ну тут немає стільки більш всього, бо воно рахує з цими кусками всякими стадіонами. Двадцяточка, думаю, буде. Залізно. Так, цікаво, де там той? Угу. Ти їхав. Їхав стільки часу, щоб постояти, да? Я краще б МТЗа висипав, там стоїть МТЗ. А це якоїсь біди сюди приперся. І комбайн їде, висипати нормально не може, десь там грузне. Ех, приходиться, от, дивіться, поки вугля дає їхати назад, я вже вимкнув автовигрузку на цьому комбайні. Бо то трошки паскудненько. Весь час їздити тако. Дивлюся на футбольне поле. Рови будем пасти там. Де він там закінчив молотити? А буде купляти прицепи зі шнеками і от пересипати вантажівки. Бо це катання по полі, ну, наприклад, тим зілом, який не їде взагалі. Рецепи з вигрузними шнеками, і от
Такий варіант. Там є, здається, дешевий. Дивимось, отаке щось. 24 куби. Дешман. Ого. Чок, лаптика поки домолотаю. Вічність пройде. Зараз поїду, відвезу прицепа, точніше, наймит. Я от зараз думаю. Прицеп буйний. Хоче вирватися. Зів сюди не доїде. Мені вже краще комбайном буде поїхати висипати. Ні, КамАЗ не подобається, мені щось не можна висипати. І взагалі той КамАЗовський прицеп на ЗІЛу теж та сама якась біда. Цікаво, може це з усіма. Хоча он до МТС поїхав, туди все нормально насипається. Так, повний бункер. Знову повний бункер. Де він поїде? Їдь. Я попробую. Та я не заїду туди. За КамАЗом. О, поняв. Це не хоче включати передачі. Та йо-майо, ну щось не повертає зовсім. Зараз ще тут засяду. Чи не їде цей КамАЗ взагалі? Ну. Чи щось нормально висипає?
ставлять довго, чомусь довго. Хоча да, має воно довше навіть висипати. Це ж якраз до кінця доїхати. І знову бункер. Да, треба буде підрівняти поле. Так, зараз перевіримо, чи ось МТЗ зможе висипати. Ну, я не МТЗ, а прицеп. Їхав сюди капець довго. Я не знаю, в яку сторону він висипає цей прицеп. Ну, все нормально. Чи-то. Чи-то висипає капець. Так, той знову повний. Ще ні, але скоро буде. Ще багато. Так, надіюсь, до зіла я доїду. Там стоїть. Там якраз досипати. Можна теж їхати висипати. Тут, блін, багато є, що молотити. Треба з неба глянути. Взагалі нічого не видно. Ні, ще багато. Блін, пустив. Подивіться, половина. Половина. Реально половина ще. Той стоїть.
Їх, тормози. Ай. Щось я не туди повертав руля. Так, люблю я селфі. Ну, не буде все-таки повного. Мені здається, він зараз не рушить, загровохне, загрузне і все вкуче. Чого ти не сипаєш? Мабуть, навіть не варто треба брати і вести. Так, де в нас маршрут? Дивіться, майже. Майже-майже це є. Випадає. Так, заводимось і їдемо. Потужно. А чому він думає? Хотів би заїхати в ту калюжу. Я знайди де. Горбика може розгнеться. Так, цей що теж повний, майже повний. Дякую всім за перегляд. Мабуть, на цьому все. Всім до побачення.